вшанували загиблих під час Революції Гідності хвилиною мовчання. Олександр Тимчук місяць був на Майдані в столиці. Народ прагнув до правди. Жити в нормальній цивілізованій країні, і народ не задовільняло все те, що в ній відбувалося. Тому і почалася революція. Олександр Тимчук додає, після протистояння на вулиці Грушевського в Києві отримав поранення та контузію. На Майдані загинули двоє його друзів. Коли я вже відійшов після поранення і почав, саме більше я за цей час переживав за своїх хлопців, за своїх побратимів, які були зі мною, бо я не знав, що з ними сталося. Коли ми попали в цю бійню, яка відбувалася 18 лютого в Маріїнському палаці, коли трохи вже, як кажуть, прийшов до тями, я вже ці всі події пройшли, я почав передивлятися там інформацію по тих людях, хто загинув і як загинув. На превеликий жаль, я знайшов ці в списках Устима Голоднюка і Сергія Бондарчука. Ірина Тимчук теж учасниця Революції Гідності. На самому розгоні не була, але коли це починалося, коли Беркут збігав, то ми знаходилися в цей момент, але не вірили в те, що що далі може таке бути. Найгірше те, що нікого не навчило. Скільки років минуло, хтось бореться, хтось уже зневірився, а насправді все тільки починається, як на мене. Тому що події показують те, що наоборот треба гуртуватися, а не роз'єднуватися і думати про те, що війна ось-ось закінчиться. Нам не потрібно миру як такого, потрібна перемога. Серед тих, хто вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні у Хмельницькому, батьки та родичі загиблих під час Революції Гідності, представники місцевої влади та поліції, волонтери, студенти. Я вважаю, що повинно було зібратися набагато більше людей. З повагою до тих людей, які загинули, які віддали свій час, своє життя, покинули родини заради того, що ми могли зараз тут стояти. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.